Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. І сьогодні вийшла чергова заява Генеральної прокуратури України, де спростували, що чутки про звільнення її очільника Юрія Луценка, які поширюються в засобах масової інформації, не відповідають дійсності. Про це повідомив у себе на сторінці соціальної мережі Facebook речник Генеральної прокуратури України Андрій Лисенко. Цитую: «Останнім часом в деяких засобах масової інформації почали поширюватися чутки про можливі зміни найближчим часом в керівництві Генеральної прокуратури. Повідомляємо, що це не відповідає дійсності». За словами речника, всі представники відомства продовжують працювати у звичайному режимі. Раніше деякі інтернет-ресурси поширили інформацію із посиланням на свої джерела, що між президентом Петром Порошенком і Луценком відбулася телефонна розмова, під час якої Генеральний прокурор повідомив про рішення піти з посади, однак на прохання президента глава Генеральної прокуратури України до кінця поточного року залишиться на своєму посту. Скоріш за все, дані чутки вони поширюються через ту причину, що цього тижня Генеральна прокуратура України не змогла навести достатніх доказів, щоб принаймні під домашній арешт був відправлений екс-очільник Грузії та екс-очільник Одеської облдержадміністрації Міхаел Саакашвілі. Я нагадаю, що Печерський суд Києва просто відпустив колишнього президента Грузії, навіть не взявши його під домашній арешт, так як цього вимагали прокурори Генеральної прокуратури України. І про ці події ми будемо говорити із Сергієм Щербиною, головним редактором видання РБК Україна. Доброго вечора, Сергію. Доброго вечора. От, скоріш за все, ви сьогодні бачили заяву речника Генеральної прокуратури України, що очільник ГПУ він залишається на посаді. Заява для мене, як для журналіста, тобто Генеральна прокуратура України, вона не коментує, так, наприклад, якісь там чутки, які ходять у ЗМІ. На вашу думку, скоріш за все, щось є? Петро Порошенко не задоволений очільником Генеральної прокуратури України, якщо сам речник Андрій Лисенко це офіційно коментує? Насправді, я думаю, що ця заява продиктована старою інформацією, тому що дуже багато було розмов, що Юрій Віталійович Луценко буде працювати до дати створення Державного бюро розслідувань Генеральним прокурором України. А після того, як слідства в Генпрокуратурі вже не буде, він начебто піде. Однак ми бачимо те, що формально Державне бюро розслідувань створене, однак передати йому справи все ще неможливо. Тому що на сьогодні в ДБР є лише голова і 2 заступники. І вони вже мали перейняти ці справи після 20 листопада, так? За законом? Вони мали, так. В нас відбувся процесуальний вакуум, який зараз існує. Тобто зараз слідство Генеральної прокуратури не уповноважено його вести, не може заводити нові справи. Тобто Генеральна прокуратура за підслідністю розподіляє справи між МВС та Службою безпеки України і сама начебто не має права. Тобто якщо навіть слідчий ГПУ прийде до суду, то суд не може його клопотання розглядати. І зараз ця ситуація не узгоджена, в неї має втрутитися законодавець. І з огляду на це, я думаю, що оці чутки і оці заяви відбуваються. А от чи не може бути те, що, наприклад, Петро Порошенко, він не задоволений тим, що Генеральна прокуратура України не змогла надати достатніх доказів для судді Лариси Цокол, щоб вона відправила Міхаела Саакашвілі під домашній арешт? Це взагалі от такий аргумент має право на існування чи ні? Розумієте, я думаю, що змушений якимось чином, напевно, навіть захистити Юрія Луценка, як би дивно це не звучало. Тому що я переконаний, що рішення Лариси Цокол було продиктовано дещо іншими міркуваннями. Одне з них, дивіться, яка ситуація. Вона бачила, що відбулося на кордоні з Саакашвілі. Вона бачила, що відбулося на вулиці Костьольній в Києві, коли Саакашвілі силою звільнили з-під варти. Вицупили з цього мікроавтобуса СБУ, фактично прорвавши очеплення правоохоронців. Я думаю, що вона чудово розуміла, що якщо сторонникам Саакашвілі не сподобається її рішення, в неї можуть бути проблеми. Тобто вона це рішення приймала з особистих мотивів, так? Мені чомусь здається, що це було одне з суттєвих чинників ухвалення цього рішення. Тобто зараз, на мою думку, представники, наприклад, судової гілки влади, вони не дуже розуміють, чи здатна правоохоронна система їх захистити в разі чого.
Тому я думаю, що це один із суттєвих факторів, який впливає на рішення. Ми зараз не обговорюємо якість Законність рішення, законність рішення, якість клопотання Генеральної прокуратури. Чому? Тому що до нього також є багато питань, напевно. Однак ми всі чудово знаємо, що Печерський суд – суд, який в переважній більшості виносить ті рішення, які потрібні владі. І якщо цього не сталося, значить були певні фактори, які спровокували саме таке рішення. Ну не завжди. Печерського Не суду. завжди. Не завжди. Лариса Цокол, Геннадій Корбан, так? Геннадій Корбан сьогодні повернувся в Україну. Ми згадаємо, що після першого арешту Геннадія Корбана суддя Лариса Цокол прийняла рішення звільнити його з-під варти, так, обравши запобіжний захід у вигляді домашнього арешту терміном на 2 місяці. Тобто, в принципі, влада вона могла передбачити так дії Лариси Цокол. Могла передбачити дії Лариси Цокол. Більше того, насправді ситуація Саакашвілі, ситуація Геннадія Корбана в дечому схожі. Різна аргументація, але ситуації дещо схожі. І я думаю, що у справі Корбана також цей фактор певної невизначеності суду також мав місце, тому що питання, коли судили того ж Геннадія Корбана, воно було більш політичне. Не було зрозуміло, яке угрупування політичне отримає перемогу. Тому Повернення Геннадія Корбана, що це може означати до України? я думаю, що він давно хотів повернутися. Але чому зараз, так? Чи може бути якийсь такий підтекст? Чесно так? кажучи, я не думаю, що є якийсь підтекст. Я буквально вчора пересікався з Михайлом Саакашвілі, і ми якраз говорили з ним на тему справи Корбана. І я не думаю, що вони зараз пов'язані, тому що Саакашвілі каже, що він не змінив стосунку до свого ставлення до Корбана. Тобто його ставлення було негативне ще тоді, і я не думаю, що зараз вони знайшли певні, саме ці особистості. Ми зараз не беремо в розрахунок Ігоря Коломойського, це дещо інша історія, так? Але я не думаю, що вони знайшли якісь точки дотику. Буду дуже здивований, якщо вони є. Ми багато в цій студії обговорювали взагалі ситуацію з затриманням Міхеїла Саакашвілі, а також дії співробітників Служби безпеки України. Різними сторонами наводилися різні аргументи, починаючи від тих, що, мовляв, там серед Служби безпеки України є справжні патріоти, які розуміють ситуацію, і тому вони відімкнули наручники, так, і випустили Міхеїла Саакашвілі. Ми знаємо це фото, де він стоїть так зі знаком Вікторії, здається, і на руках має наручники. Інші говорили, що натовп змусив Службу безпеки України відпустити, і тому вони це зробили. Чому не застосовується досі силовий варіант? Так? Питання. Ви варіант маєте на увазі до Саакашвілі? Ну, вони ж його могли вивести, так? Могли, так. Чому цього не було зроблено? Так? Все-таки правоохоронні органи можуть це робити, погоджуйтесь? Можуть. Більше того, вони зобов'язані це робити. Точно так само, як правоохоронні органи, зокрема Державна прикордонна служба, мала 10 вересня захищати пункт пропуску Шегині на кордоні України та Польщі. І мусила зупинити всіма доступними засобами. Однак чомусь цього не зробила. Точно так же, як ця ситуація сталася на вулиці Костюльній, і влада могла зупинити цей процес. Насправді, ці сторонники Саакашвілі, вони досить агресивні, але їх не так і багато. Тобто таких активних учасників, не рахуючи глядачів, напевно, було людей 40 на вулиці Костюльній, може до 50 людей. Тобто набагато менше, ніж правоохоронців самих, скоріш за все. Так, набагато менше, ніж правоохоронців. Це, я маю на увазі, це тих людей, які йшли в пряме зіткнення, все інше. Тобто вони могли зробити коридори, просто їх відтіснити і повести. Вони могли відтіснити, але вони мусили застосувати силу. Вони мусили взяти до рук кийки і цими кийками відтіснити цих людей. Більше того, вони були зобов'язані це зробити, виходячи з публічної позиції Генеральної прокуратури. Якщо Генеральна прокуратура разом з СБУ каже, що він є затриманий, то в нього побіг з-під варти. Або він не був затриманий, але тоді питання, що це було, чому його... Тоді виходить, що праві сторонники Саакашвілі, які кажуть, що це було викрадення, а не затримання. Тобто тут владі потрібно визначитися і зайняти певну позицію. Однак, повертаючись до питання, чому влада не змогла, я владу зараз навмисно вживаю саме це слово, як колективний образ, влада не змогла це зупинити з 2 причин. На мій погляд. Перша причина – це персона Арсена Авакова і рішення Арсена Авакова і взагалі рішення всієї вертикалі Міністерства внутрішніх справ.
Наскільки я розумію, зараз вертикаль Народного фронту зацікавлена в тому, щоб створювати проблеми для президента Петра Порошенка, а це в першу чергу його проблема. Однак і вертикаль Народного фронту чудово знає іншу річ. Петро Порошенко сам ніколи не дасть команду людей бити кийками. З тієї простої причини, що таке рішення в публічній свідомості стане знаком тотожності між ним та Віктором Януковичем. Більше всього, на мою думку, Банкова зараз боїться цього порівняння. Банкова боїться того, щоб телеканали ввечері в прайм-тайм, як це було після розгону студентів на Майдані Незалежності в 2013 році, коли всі канали, і Інтер, і ТРК Україна Ріната Ахметова, і Інтер Льовочкіна, і ICTV Пінчука, 1+1 Коломойського, всі показали розгін студентів, і після цього на вулиці вийшли сотні тисяч людей. Хоча, нагадаю, сам мітинг за євроінтеграцію, він був кілька тисяч, там до 5 тисяч людей було. Тому влада чудово розуміє, що це рішення і його широка демонстрація виборцям. Я не скажу, що спровокує новий Майдан навряд чи. Однак може мати суттєвий вплив на імідж Петра Порошенка, скажімо так. Тому ось ці дві причини. Перша – це позиція Арсена Авакова, який зацікавлений в тому, щоб Порошенко мав про що думати кожен день. І позиція самого Порошенка, який не хоче цього знака тотожності між ним та Януковичем, вона породила ось ці речі. Який це все має стосунок до існування державних інститутів як таких, не хочу навіть коментувати, тому що мені видається, це очевидні речі. Коли політична доцільність відтісняє питання існування, саме існування інститутів держави, оце виникає в мене дуже велике питання. Тобто ви маєте на увазі те, що Михайло Саакашвілі мав бути доправлений на Аскольдовий провулок ще тоді вранці, чи до обіду цього було не зроблено, закон не спрацював, тому що була вулиця, так? Тому що була вулиця, так. Однак, знову ж таки, влада має определитися з позицією. Або хтось мусить або закон, або політична доцільність, або так? хтось, по-перше, по-друге, або хтось мусить бути покараний за ці речі, які відбулися на Костюльній, або це будуть сторонники... Мусить бути покараний серед правоохоронних органів. Або сторонники Саакашвілі, якщо це було затримання, або співробітники правоохоронних органів, якщо затримання не було. І це було таке якісь незрозумілі дії поза межами правового поля. Що мене турбує в цьому питанні? От бачите, я згадую постійно справу Юлії Тимошенко, коли її Янукович посадив до в'язниці. Ми зараз не будемо... Люди не вийшли в такій кількості, так? Не затримували? Не в тому справа, не в людях справа. Справа в тому, що ми зараз не будемо оцінювати, чи справедливо, чи несправедливо це зробив Янукович. Як би там не було, зрозуміло, що була політична доцільність. Янукович мав політичну доцільність посадити Тимошенко до в'язниці, однак це було зроблено в межах правового поля. Був суд, був суддя, який би він не був. Був прокурор, був адвокат, Тимошенко була в суді. Вона не намагалася... Маєте на увазі Кірєв, який би він не був, що його везли аж з Березані, так? Так, що його везли аж з Березані і призначали під цю справу в Печерський райсуд Києва. Однак ця процедура була дотримана. Точно так само, як коли Тимошенко звільнили з-під варти, так, законодавче поле підігнали під політичну доцільність, безумовно. Але після Майдану був акт Верховної Ради. Актом Верховної Ради була декриміналізована стаття. Завдяки цьому акту Верховної Ради вона вийшла з в'язниці. Тобто все це відбувалося в межах правового поля так чи інакше. Послідовність була. Хоча була якась послідовність і були якісь правила гри. Збочені правила гри. Не нормальні правила гри, а хоч якісь. Зараз те, що робить і влада, і Саакашвілі, вони просто змітають ось ці фігури з дошки. Вони просто змітають фігури, і це не має правил. Коли немає правил, потенційно завжди може виникнути терор, і це найстрашніше в тому, що відбувається. Тому що терор, що ви маєте на увазі? Коли вулиця усвідомить свою силу. Тобто безкарність? Безкарність, так. Ось ця безкарність, вона може мати дуже погані наслідки. Тобто, а ми підходимо вже до тої точки біфуркації чи ні? Чи ще ні? Я думаю, що ще ні, але ми стали на цю доріжку, і ця доріжка ні до чого доброго не призведе. Що може це означати, так? Які негативні наслідки будуть тоді, коли вулиця зрозуміє, що вона безкарна?
Ну, дивіться, в Як нас, таке право в тоді нас- діяти не буде, в так? нас і так уже ми з вами можемо вийти на вулицю, сказати, що ми активісти, Угу. і нас уже не можна чіпати, тому що ми активісти. Ми за щось там виступаємо чи проти чогось боремося. Так? Знаєте, як писав Булгаков в «Собачому серці», пам'ятаєте слова професора Преображенського? Контрреволюція. Що таке слово контрреволюція? Я його страшно не люблю, чортово значить, що воно обозначає. Точно так само слово активісти. Що воно значить, невідомо. Ну я особисто також не знаю. Коли я читаю в засобах масової інформації, що тих людей називають активістами, для мене це досить активістами у чому? Да, хто? От. У чому вони активнічають? Хто це ми дамо управління нашого дому? Мгм. Ми цього не розуміємо. Ось це перший сигнал, який з'явився, оці невідомі активісти, які десь виникають і десь зникають. А другий сигнал, вони можуть усвідомити певну безкарність. Тобто люди, які здатні робити такі речі, можуть зрозуміти, що тут міліція якось чи поліція з огляду на політичну доцільність тут відійде, тут не буде бити кийками, тут не буде то робити, не буде сьо робити. Однак, що це має спільного з законом? Коли буде зрозуміло, що немає відповідальності за це все, далі буде наступне. Сьогодні це Саакашвілі. Післязавтра вийде якийсь, не знаю, там інший політик скаже, що він командир батальйону якогось. Наприклад. Причому може бути навіть фейкового, так? Як в нас дуже часто люблять це робити, коли є реальні люди, які реально воювали за Україну, і вони чітко усвідомлювали, що вони робили, і вони чітко усвідомлюють, що вони роблять, і є люди, які там намагаються видати себе за когось. Ну, тобто держава вона втратила монополію на насильство на даному етапі, Держава так? втрачає монополію на насилля. Ще не втратила, втрачає. Втрачає. Ще не втратила, але вже втрачає монополію на насилля. І будь-яка людина може себе оголосити святим та Божим, привести 50 своїх сторонників і Назвавши їх активістами. І що це буде? У нас це буде по всій країні, в кожному місті. Тобто, на мою думку, мають обидві сторони цього конфлікту. Я не хочу казати, що правий Саакашвілі чи правий Порошенко, не праві оба. Причому, на мій погляд особистий... Ви розумієте, Сергій, ми говоримо про такі речі, про справедливість і закон, так? А вони не є тотожними часом. Вони не є тотожними, справедливості без закону не буває. Закон не завжди справедливий, це правда. Він може бути несправедливий як в іншу сторону, так і в другу. Однак, коли ми покладаємося лише на справедливість, ми неминуче прийдемо до терору. І ми неминуче прийдемо до того, що буде летіти каміння, хоча б в суддів, якими б вони не були, буде летіти каміння у правоохоронців, якими б вони не були. І це не буде ситуація Майдану, коли також летіло каміння у правоохоронців, однак було повстання зі зрозумілих чинників. А це буде просто безсистемна штука. Отака, яка здатна розпалюватися в будь-якому регіоні, в будь-якому місті, в будь-якому населеному пункті. Оце найстрашніше. І тоді влада не зможе контролювати процеси. Ми впадемо в страшну фрагментацію країни. Фрагментація мається на увазі розпад, так? Враховуючи те, що в нас майже феодальна країна, враховуючи те, що в нас феодальний строй російською мовою. Тобто є місцеві князькі, устрій, так, є місцеві князькі, є місцеві якісь часом бандити, часом прокурори, часом представники поліції, часом ще когось, які фактично правлять на місцях. Кожен з них може відчути себе в силах це робити. І ось тоді ми можемо догратися до розпаду. Так. Тому відповідальність, на мою думку, мусять усвідомлювати обидві сторони. І Саакашвілі, і там, Саакашвілі – це як збірний образ цих активістів, так, і влада, як Бабо Порошенко, як також збірний образ влади, мусять усвідомити свою відповідальність за те, що вони роблять. Вони не можуть цей політичний конфлікт поставити над інтересами держави і державних інститутів. На Банковій, я надіюся, що сидять розумні люди, правда? Хочеться вірити. Які дораджують, пишуть, вкладають, можливо, певні меседжі в уста Петра Порошенка. Тобто він має цілий пул людей, які для нього працюють. Вони могли передбачити такий розвиток подій з Міхаїлом Саакашвілі? Якщо могли, то для чого вони разом з ним полізли на дах його будинку, так? Чи потрібно взагалі було це затримання?
Розумієте, ця історія... Чи по-іншому Банкова не могла поступити, і влада не могла поступити після того, як Міхеїл Саакашвілі прорвав кордон? Тобто, щоб це не повторилося, його треба було зупинити на кордоні? Його треба було зупинити на кордоні, однак, на мою думку, ланцюжок невірних рішень почався ще з моменту цієї історії з громадянством. Причому не з моменту його надання чи з моменту його позбавлення, з того моменту, коли влада вирішила, що вона може дати громадянство і може позбавити. Тому що громадянство це також, як і кордон, це один з основоположних інститутів держави. Тобто вона обезцінила взагалі саме поняття громадянства? Саме поняття громадянства девальвувала. У всьому проблема. Ну, уявіть таке собі в державі Ізраїль, наприклад. Або уявіть собі таке в Сполучених Штатах Америки. Ну, це неможливо собі уявити. Це перше. Друге, ось ця історія з обшуком, вона дещо дивна. І чомусь мені здається, що ми ще почуємо цікаві нюанси щодо цієї історії. Тому що, наскільки мені відомо, від початку співробітники Служби безпеки України і співробітники Генеральної прокуратури перейшли з постановою про обшук в іншій справі. Вони від початку дали постанову про обшук у справі, яка стосується конфіскації коштів оточення Януковича Краматорським судом, яка відбулася на початку цього року. І там компанії офшорів пов'язані. Там низка офшорів, у яких ці гроші були конфісковані. Вони були зараховані до спеціального фонду державного бюджету України. Зараз їх доля не визначена, наскільки мені відомо досі, тому що не підписані паспорти бюджетних програм щодо цих грошей. Однак це інша справа, тому що ці гроші стали одним з предметів різних поглядів силових структур в Україні. Тому що є справа, яку веде Генеральна прокуратура, в якій фігурують два адвокати, які фактично представляли інтереси цих офшорок. Вони вводили ці офшорки в статус потерпілих, вони намагалися відсудити подавати апеляції, відсудити цей $1 мільярд цим компаніям, щоб їм повернули. І Генеральна прокуратура каже про те, що начебто вони дали документи, коли подавали ці апеляції, неправдиві. Тобто на них не було апостилю держави походження цих офшорів. І начебто вони не мали права представляти інтереси цих офшорок, і всі оскарження нікчемні, виходячи з цієї точки зору. Саме у цій справі прийшли до Саакашвілі. Яким боком він там? Існує інша справа, справа Національного антикорупційного бюро. Ось ці два адвокати, які фігурують в той же справі, вони ввели ці офшорки в цю справу в якості потерпілих. Тому що Національне антикорупційне бюро... Тут також йде війна між двома силовими відомствами. Так, сумнівається в тому, що законно було конфісковано ці кошти Януковича. І завело свою справу за частиною 5 статті 191, здається, Кримінального кодексу України, розтрата. Там фігурує керівництво Держфінмоніторингу за фінансова розвідка. Держфінмоніторинг давав довідку, на підставі якої ці кошти були конфісковані. Тому в цю справу, в справу НАБУ, ці адвокати ввели ці офшорки в якості потерпілих. Водночас Генеральна прокуратура розслідує справу проти цих адвокатів, які представляють інтереси цих офшорів. І чомусь у всіх цих розборках спливає квартира Саакашвілі, куди приходять з обшуком. На Костьольній. На Костьольній. Ось чому я не розумію. Тобто не зрозуміло, яким боком ця квартира, Яким боком ця квартира? Чому була перша постанова про обшук в рамках цієї справи? Мені геть не зрозуміло. І про це ніхто не говорить. І про це чомусь ніхто не говорить. І журналісти не питають, Про це обмовилися адвокати під час судового засідання. Я питав вчора про це у самого Саакашвілі під час ефіру на одному з телеканалів. Саакашвілі почав мене питати, що це за справа. Там була якась інша постанова, але розкажіть про ці кошти Януковича, що це, я не все знаю. Питайте це у Генеральної прокуратури. Тому поки в Генеральній прокуратурі... Ви повірили Міхеїлу Саакашвілі? Я питав вчора у Андрія Лисенка щодо цього, він не мав інформації. Тому мені важко сказати, чому так сталося, або це був якийсь ефект виконавця. Ексцес, так? Ексцес виконавця. Вони помилилися, можливо. Можливо, вони помилилися. Можливо, вони просто в першу ліпшу справу написали постанову про обшук у Саакашвілі. А можливо і ні. А тобто ви маєте на увазі, що їм потрібно було обшукати Саакашвілі, і вони знайшли якусь справу і там поставили адрес. Це ви маєте на увазі? Я маю на увазі це. Але чому цю справу тоді? Її так просто не доцільність яка, так, цієї її справи? просто не вигадаєш.
Ну так просто ти про ці кошти Януковича не згадаєш. Тому ось мені не зрозуміло, я вбачаю, що тут може бути якийсь певні нюанси, яких ми не знаємо. Коли Міхейл Саакашвілі прорвав кордон, так його так окреслили у засобах масової інформації, прорив кордону, він їздив по країні вільно. Ми всі знаємо рейтинги, які представляють так популярності цього політика в Україні. Якщо влітку його не вносили в п'ятірку найпопулярніших політиків, то вже восени його взагалі перестали вносити в будь-який рейтинг. Тобто його популярність дуже різко впала. Для чого владі потрібно було знову робити цей крок з Міхейлом Саакашвілі, щоб не втратити лиця? Ну, якщо б він походив там по країні, в себе притихло, чи все-таки він був цим мозолем владі, який потрібно було якось усунути і вилікувати? Я вам відповім. Знаєте, ми з вами про це, ми давно знайомі, ми кожного разу при кожній українській владі задаємо один одному одне і те саме питання, і це саме воно. Навіщо влада сама собі створює цю проблему? Це якась хвороба будь-якої української влади. Так було за часів Ющенка, так було за часів Януковича, так є зараз. Коли у Януковича всі питали, за часів Януковича всі питали, навіщо він посадив у в'язницю Тимошенко? Він хоче зробити її президентом України, чи що? Ну, в чому сенс? Ось одну і ту саму помилку повторює кожна українська влада. Мені видається, що корені цього конфлікту дуже особистісні. Я коли слухаю, що каже Саакашвілі з цього приводу, я коли слухаю, що каже Порошенко з цього приводу, мені чомусь здається, що це їхній особистий конфлікт. Мені здається, що Саакашвілі, що коли Порошенко, запрошував Саакашвілі до України, була певна політична доцільність до цього. По-перше, тоді в народі була дуже популярна ідея запросити іноземців, які... Ну і в Грузії все-таки він досі існує в нашому суспільстві. Нам побудують тут новий Єрусалим. Так? У нас це була дуже популярна історія. І тоді сказали, окей, шановний народе, хочеш, будь ласка, Айвара Абрамовича з Наталією Ярейською, Казгуладзе, Хатія Деканаїдзе. Так звані варяги, так їх називали? Так звані варяги, до речі, де ці люди? Велике питання. Потім стало зрозуміло, що ця тема пішла, і їх прибрали. Благополучно. Одним з цих варягів був і Михайло Саакашвілі. Це тоді він став символом певним. Пам'ятаєте, навіть були передвиборчі ролики блоку Петра Порошенка за участю Саакашвілі. Він їздив, так? Він їздив в Чернігів, коли підтримав Сергія Березенка. Так, коли він йшов з Корбаном разом на окрузі. Тобто він був з Порошенком, він критикував тоді двох людей. Це був в першу чергу спочатку Ігор Коломойський, з яким воював Порошенко, і це був Арсеній Яценюк, колишній прем'єр, з яким також... У нас 20 секунд залишається. З яким також конкурував Порошенко. Тоді була певна політична доцільність. Можливо, Саакашвілі було щось обіцяно. Можливо, це були якісь посади, можливо, це були якісь перспективи. Однак потім ця обіцянка не була, вочевидь, виконана. І тому вони підсумуємо, це не війна українців, це війна двох осіб. Президента України, особиста війна, так, і Михайла Саакашвілі. Більше мені скидається на це. І ця війна, вона негативно впливає на державу як інституцію, на загал. Дякуємо Сергію Щербині, головному редактору видання РБК Україна. Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося у цю студію вже за півгодини після новин.